Доброго ранку. Це в мене морозник, чемерник, ще називають різдвяна троянда. Ще якось вічно зелена рослина. Посадила я її вчора. Її взагалі весною садять, але так як тепла зима, вони вже починають цвісти. І це рослина ядовита. Оце посадила, тепер боюся, щоб кури не з'їли. Морозу не бояться, видержують мінус 30 градусів навіть. Люблять тінь. Тому я посадила ось під черешнею. Ну, побачимо, як вона буде розвиватися. Тоді, як вона поцвіте, появляються такі коробочки. І в них насіннячко. І можна розмножувати, насівати. Або вони самі тут насіються.